підбадьорювати новорічний настрій покликані не тільки Кевін із «Самодому» або Надінька з «Іронії долі». Щедрі Скибі теж випала така нагода вітати вас з прийдешнім Новим роком. Шановні телеглядачі, ви на телеканалі «Рудана». В ефірі «Щедра Скиба», партнер нашої програми «Кафе Наполі». Креативити можна і треба на день народження, на 8 березня, але на Новий рік я впевнена, що все має бути як заведено. Мають бути гості і має бути новорічний стіл. Ви, звичайно, собі як хочете, але я вибрала у компанію собі справжнього Діда Мороза. Вікторе, привіт! Добрий день! Як думаєш, ти на роль Діда Мороза, я тобі навіть шапку приготувала, але схожа вона на твою голову не дуже за розміром. Мислі прути, і шапка просто не налізть. Ну, огромное спасибо, що пригласили, з удовольствием помогу в преддверии Нового года приготовить что-нибудь интересное. То якщо надіти на твою голову ось ту шапку, то вона, мов, то ти моментально перетворишся на Діда Мороза, а ще зарано, ще на 12-та ночь. А давайте попробуем. Давай попробуем. Давайте попробуем, чё ж. Так, барабанная дробь в студию. Оп. И а вот. Подарочки? А подарочки как раз и приготовим из тех продуктов, которые находятся у нас на столе. Есть укроп, это самое главное. У нас без сього нікуди. Что же это у нас сегодня будет? А будет у нас... Представьте, пригласили гостей. Главное блюдо мясное готовится, но в холодильничке уже что-то доостужено. Что-то яйца. Конечно же яйца, а вы подумали о чем? Вот, поэтому... А вы? Мы можем приготовить быстренькую закусочку для того, чтобы... 1 січня вдалося. Ну да, пусть будет так, почему нет? Я вообще 31-го, ну да бог с ним, пусть будет перше. Для сегодняшней закусочки нам понадобится укроп. Зелёный лук, на секундочку, огурец. Свежий, зауважьте. Свежий огурец, сыр, может быть российский, голландский, неважно. Все равно он в Украине находится. Маслины и оливки. Маслины без и оливки. Косточки, без косточки. А ты проверяв? А ну. У меня без. У меня тоже. Ну, хорошо. Вот. Поэтому маслины и оливки, майонез. И самое главное, как поет... Дискотека «Аварія» – яйця! Ну, в нас вони вже не сирі, як у дискотеки «Аварії». Якщо у вас буде дискотека – це добре, якщо у вас буде «Аварія» – це погано, тому ми сподіваємося, що все в нас сьогодні вдасться. Я… Главное, щоб були яйця. Не можу не погодитись. Ніяк. Поэтому... Що мені довіриш? Ну, я думаю, на даний момент все-таки давай ми з тобою розріжемо яйця напополам і акуратненько достанемо серединку, то без жолток. Жолток, ага. І так от, да. От, хидиш. Акуратненько ми. Медленно. Медленно. Но уверенно. Движением, да. Скажи, Віть, тобі доводиться дуже часто розважати людей і в новорічну ніч, і поза нею. Доводилося тобі в останній момент здавати бразди правління і говорити, все, я сьогодні більше не Дід Мороз, отак зняти шапку. Було і таке, тому що... Голос не всегда выдерживает, вот. А поскольку корпоратива много, бывает вот самый ответственный момент, при том перед Новым годом, как чаще всего ты выходишь и говоришь, вот мой голос сейчас слышишь, да? А это бывает вот так. Здравствуйте! Вот, поэтому приходится сдавать... Иди ты тебе... Добрый день, дедушка! Нет, они говорят, добрый день, кто вы, мужчина? Говорит, Дед Мороз говорил другим голосом 2 дня назад. Well, it's that time of the year again. Everybody's right. Цей рік нам твій колега Дід Мороз таких не дуже приємних всяких сюрпризів приніс. Як думаєш, чи вдасться виправитись йому в наступному 2015 році? Надіюсь, по крайней мере, я надіюсь, не тільки я, і, наверное, весь народ надіється, що Дід Мороз в 2015 році нам принесе юху, які хороші сюрпризи. Позитивне, саме головне. Позитивне і мирне. Я думаю, вот так, щоб вот это було. Вот тогда да. А если... А если що? А если нет, то у нас с тобой то у нас есть укроп. И укроп. Абсолютно. Перед Новым годом работники телеканала «Рудана» откладывают яйца. Яйца у нас уже якобы почищены, это хорошо. Ну, як це якобы? Все в нас уже... У нас все прозоро. Заметьте, что практически половина продуктов у нас, на секундочку, очень полезны. Ну, это... мы майонез зараз закрываем просто это очень. Это единственный продукт, который не полезен. Ну, хотя, как пела группа «Несчастный случай»,
в салате лежит килограмм майонеза, а самое главное и очень полезно. Не дай майонезу себя убить, а что же делать, что делать? Берем сыр, поэтому, Сонечка, я думаю, ты его нашинкуешь на терочку. Я аплодирую, ты шинкуешь. Так, страшне. А ти тим часом робитимеш декор, як справжній Дід Мороз гостьовий, будеш сипати зірки. Сир нам теж понадобиться. Я вот так вот разрезаю. Вот. Зразу видно, що в тебе є діти, Діди Морози. Діти – це ельфи. Ельфи? Ельфи. Як часто доводиться декорувати страви, щоб дружина, діти, все це зраночку щасливо. Очень редко, потому что я прихожу, жена с ребенком спит, я ухожу, жена спит, ребенок уже нет. Ну так мы можем и домик сделать, это же не обязательно должна быть звездочка. Ну, в принципе, можем, правильно? Можем, я даже окошко можем. Сейчас могу вырезать. И двери в Европу. Не, пока окно. Поки що тільки вікно. В двері не пускають, так ми у вікно. В цьому році від дуже багато таких пересудів щодо того, має право бути Дід Мороз на святах чи Святий Миколай. Як думаєш, вони вже зустрілись за круглим столом, обговорили? Кому потрібно бути, якого числа, де і в якій ролі? Я даже больше скажу, они встретились уже 20-го, Святой Николай, праздник-то 19-го, а Дед Мороз, извините, один день работает в году, поэтому мог бы и... Напружитись. Да, встретились они в Беларуси. А як думаєш, долю Снігуроньки вони обговорили? Ой, если б не на камеру, я б сказав. Випустили Снігуроньку. Огурец. Расскажу, что нам нужно сделать с огурцом. Это не только рассказывай, ты и показывай. И показываем. Отрезаем, как это в народе говорится, попки. Дві попки в огірка, єдиний, мабуть, овоч, єдине. У которого дві попки. Дві попки було. Вот. Розрізаємо напополам. Акуратненько. Потом, это доверяю тебе, нужно шкурку снять с них. Оставить только внутренности. А нічого, що треба було шкурку зняти перед тим, як розрізати? Ні, я ж усложняю задання. А, все, я зрозуміла. Це такий пазл. Це квест. Ми делаем. Ми делаем. Все. Ми делаем все. Все. Поэтому вот так вот мы разрезаем. Кстати, потом объясню тебе. Сейчас сам начну, а ты потом подсмотри за мной. Так, подожди ж мене ж тут огірки, ну давай, в півока. Вот, смотри, вот такую тоже, кстати, мало кто знает, но у оливок тоже есть попка. А потом нам нужно нарезать колечками. Яка в твоїй творчій історії найкраща імпровізація? Ой, моей наилучшей импровизации сейчас 10 месяцев. Это наикращая импровизация, то есть за все, наверное, мои года, которые я тут есть. А сценично? В общем, случай был такой. Еще команда КВН 41-й школы, Кривой Рог Запорожье Транзит, команда КВН, делала Криворогскую лигу. И игры проходили в ДК Артема. Получается, да, у них была оркестровая яма. Почему-то мы решили, что я должен как ведущий появляться с оркестровой ямы. Меня двое подкидывают, и я уже с микрофоном и пошел. Но я не ожидал, что тот мальчик, который должен меня подкидывать, не придет, а пришел очень худенький. Поэтому меня подкидывали. Я уже появляюсь с оркестровой ямы. И спадает нога с руки, и я такой: «Добрый вечер!» И ушел. Все, вот это было. Но потом нужно, меня выкинули еще раз, но уже быстро-быстро. Якийсь такий улюблений епізод, який от завжди згадується перед Новим роком, перед Різдвом, і хочеться сказати, от нехай в наступному році теж буде ось такий момент, і ще отакого. Я не знаю, тобто не буду говорити. Був ще, кстати, один курйозний случай, а потім розкажу нормально. Окей. Работав на детському празднику Дед Морозом, ребенку отмечали 2 года. Они собрались уже с 3 часов гуляли, я приехал на 6. В конечном итоге, пока я с детьми гулялся, именинник заснул прямо за столиком. Он сидел и устал. Ребенок просто устал. Обличчям в оливье. А мама мне говорит: ты
ты его не сильно буди, потому что он пугается, если резко. А ты представляешь, разбудить ребенка, и стоит бородатый человек перед тобой. И за голосом. Что же ты заснул? Ага, зачем это делать? Вот, поэтому так мы его и не будили. Музыка играла, дети веселились, а именинник устал. От так от потім от этого, і вірив наверное, Діда Мороза. Самое... Наче й говорять, що приходив, а він... Вроді як був, а коли, поки непонятно. Да. І нічого не залишив по собі. Ну, а саме, допустим, якщо брати, як ти задав вопрос, самий, наверное, случай, який ти хотів би, щоб повторився, касаемо Діда Мороза, може, ти не відвечу, а касаемо ведучого, капітана команди КВН, хотілося б повернути прошлый год. 2013, да, потому что команда стала чемпионами, и при этом ни одного проигранного конкурса за весь сезон игр. Это был рік кого? По-моему, если не ошибаюсь, год змеи или дракона. Да. Ну, не знаю, як щодо там дракона, я народилася в рік кози, тому спробую тобі в цьому посприяти, хай і твій 2015 буде не менш вдалий, ніж 13 рік. Ти ждеш іменно одного года чого? Ой, насправді, ти знаєш, от перед Новим роком дуже багато переосмислень в мене, зокрема, я думаю, що в наших телеглядачів. Чесно кажучи, поки що чекається одного, поки що чекається, що пиріжки ми готуватимемо і всі страви, не передаючи їх на передову, на фронт. Хочеться вірити, що в 2015-му і вже буквально дуже-дуже скоро ми готуватимемо страви для коханих чоловіків та і дівчат також вдома. Оце, певно, Вітя, те, що я чекаю найбільше, і думаю, що більша частина наших телеглядачів також. Це дійсно правильно, тому що я вважаю, скільки от з основної моєї роботи у нас ребят теж уїхало, і спілкуємося із жінками, і возимо на передові їм і бронежилети, і все, то, звісно, приїжджаємо і думаємо, що це взагалі нікому не потрібно було. Але тепер потрібна перемога, і я впевнена, що дуже скоро. До конца, як ребята самі говорять, ми будемо йти до конца. До переможного. Да. Ну, опять же, а самое главное, давайте, пусть перед Новым годом наступит хотя бы раз не украинская зима, не криворожская. А українська весна? Нет, пусть хотя бы снег полежит дольше, а не так, как у нас 31-го идет снег, 1-го дождь. Здравствуй, гололед, водители рады. Ну, я думаю, що 1-го числа всі, хто сідають за кермо, і так мають бути обачні, шановні телеглядачі, ви розумієте, на що я майже натякаю. Поэтому мы говорим, что, ребята, давайте 1 января у нас будут пустые дороги. Твій новий рік, як його зустрічатимеш? Ой, хотел бы отметить с семьей, но получится отметить на работе, а потом уже... А потом уже как получится. А потом в 3 часа, в 2 часа ночи приехать и, конечно же, поздравлять жену, ребенка. Она к нам еще собирается прийти в гости, дабы жене не было скучно. Як ти Новий год думаєш провести? Ой, я, чесно кажучи, сподіваюся, що новий рік цей мені вдасться репрезентувати нашу країну за кордоном. Привези мені ковер. Я думала, ти скажеш магніт. Ні, магніт – це само собою так обсуждається. Ковер. А що з Польщі раптом килим? Откуда я знаю? Може, у них турецькі теж є? Ну, я спитаю. Вот, спроси, если подзвоню. Нет, тогда только магнит. По вайберу тільки тогда... подзвоню. Хорошо, не хорошо. Вопрос, я не против. По роумінгу буде дорого, по вайберу. Я не против. Такий невеличкий вояж, а вже на Різдво з колядками, з кутею обов'язково. І вам, шановні телеглядачі, радимо її приготувати. І ми вам покажемо, як це зробити трохи згодом. Дома святкувати я маю цього року вже хрещеницю, тому вітатиму свою Злату теж. У нас тут є сир, у нас є тут жилки. Мы добавляем сюда майонеза. Back with snow and sun. Don't say that it's done. I will carry you home. Take you from.
слышно? Очень такой летненькая закусочка. Я думаю, так, ну. Новоречная летняя закуска. Ну, смотри. Шуба. Заметьте, у нас все помыто, все стерильно. Мы делаем. Пальцы. Выложить, чтобы наших пчелок было видно. Пчелок не закрываем. Да. Потом мы вязаем два домика. Ты? Ну, можно делать четыре, я просто большие сделал. Можно сделать поменьше. Ничего, вдвох поместится. Да, вот так. В улыках. Они будут аккуратно. И звездочка, которая вот так. Вказує на добрий путь в 2015-му рокові. Бджоли прилетіли. Я сподіваюся, що і козенятку 2015 року вони пригонять дуже щасливе і дуже веселе від нашого партнеру кафе «Наполі». Сертифікат, ну, на вечерю. Спасибо. На двох. Велике спасибі, великий сертифікат. І, мабуть, що велике напутнє слово для наших телеглядачів. І, во-первых, огромное спасибо, що пригласили. Завше, будь ласка. А, во-вторых, хотелось бы сказать, пусть 2015 год все-таки будет годом мира, годом новых начинаний и самых позитивных. Ну и в конце хотелось бы, знаешь, что сказать? Ну что ж, друзья, пришла пора, пора проститься. Нас завтра Новый год зовет. Эта встреча повторится для вас, друзья, лишь через год. Вот ну, так. Я тобі хочу сказати, що не я за себя, рік. Я, да, не за рік зустрінемося. Да. Ми з тобою окремо, а в телеефірі, можливо, і за рік. Адже сподіваємось, що буде і 15-й, і 16-й також зі щедрою скибою. За секунду зустрічаємо шеф-кухаря кафе «Наполі». У новому році годиться щось міняти. Щедра скиба вирішила змінити місце тимчасової телевізійної прописки. Вітаю вас у кафе «Наполі». Поряд зі мною шеф-кухар ресторану Володимир. Добрий день, да. Що пропонує «Наполі» в новорічну ніч своїм відвідувачам, своїм гостям? Ну, в новорічну ніч ми не будемо це готувати. Сьогодні ми будемо готувати сіба з овочами, з мідіями, з соусом. Нужна риба, помідори, спаржа, баклажан, мідії. Масло, чесночок, оливки, соль, перчик. Головне, щоб була риба. Да. Як її правильно розробити? Покажіть, як з неї що треба правильно достати, щоб зайвого чого ми не витягли. Ми у риби удаляємо внутрішності, удаляємо голову. А можна щось з голови приготувати? Можна. Наприклад, бульйончик. Бульйончик, правда ж? Легенький, першосічневий такий. Ну да. Так, що ще з неї треба? Плавники теж прибираємо. Ми зараз все приберемо. Ні. Спочатку вбираємо ще ребра. Головне не прибрати забагато м'якощів, як на мене, тут, щоб, власне, було що готувати, їсти, що да? їсти. Да? Який головний секрет під час приготування цієї страви? Можливо, є якийсь такий інгредієнт, скажімо, який от 100% не можна замінювати. Ну, скажімо, там, кабачок не можна замінити на баклажан. Сібас нельзя заменить на карася. Очень ценная риба. Вона десь родом може бути з Франції, Середньоземномор'я, но рецептів сібаса много. І он, як і в європейській кухні, так і розповсюджений, правда ж? Да, просто по-разному готується. Там запікається, там жариться, там. Вам який найбільше, Володь, подобається? Мені нравится класика. Чеснок, спеції, соль. І головне – лимон до риби. Так, ми солимо наш сібас і додаємо до нього… Перчик. Нужно сделать зеленое масло. Зеленое масло. Це б нам, да, потрібен чеснок. Мелко нарезать чеснок, смешать з маслом і укроп додати. Тоже нарезать мелко. Все перемешать. Овощи нам нужно замариновать. Берем спаржу, цукини, помидор. Все режем соломкой, не крупной. Немного, грамм по 40-50 каждого продукта. Мы овощи солим, угу. Добавляем специи, перец и масло оливковое. Где у нас масло? Винце чи масло? Масло. А може все-таки винця? Перед Новим роком вже, мабуть, можна? І перемішуємо. Оливкове принципово масло, чи можна використовувати, ну, скажімо, оливкове там, авокадо? Оливкове масло дає дуже хороший запах, тому можна кукурузне ще. Угу.
ну, не растительне. Соняшникове точно не годиться. Ні. Овощі ми викладаємо в рибу. Накриваємо зверху второю половинкою, заворачуємо в пергамент. Після цього заворачуємо в фольгою. А навіщо потрібно от кілька слоїв? Щоб риба пропарювалася в собственному соку. Вона швидше готується. Спеція до страви готова, але основний етап настільки попереду. Відправляємо в пароконвектомат рибу сібас хвилин на 10-15. Важно, чтобы блюдо было не только вкусным, но и красиво подано. Поэтому я рекомендую украсить рыбу следующим образом. Рыба готова. Да. Мы ее разворачиваем. Боже, какие ароматы! Сібас дуже багата вітамінами, вона низькокалорійна, тому підходить при дієтах. І поклонники здорового питання рекомендують саме цю рибу. В ній багато амінокислот і кальція. Соус. Ми випарили вино до 1/3 об'єму. Мидия маринованные обжарили на оливковом масле, соединили это все, в вино добавили сливочное масло, чтобы получился у нас соус. Мидии мы выкладываем возле рыбки. Хит. Это хит, это якийсь кит вышел в него, майже якийсь фонтан. Дякую дуже вам, вот Володя. Вот такая у нас получилась рыбка. Приятного аппетита. І ваші побажання новорічні нашим телеглядачам, що радите, яку їжу готувати наступного 15-го року? Советую їсти здорову пищу, хоча б по мірі можливості. Яка, на вашу думку, найкорисніша їжа для українців може бути і така бюджетніша, дієтичніша, щоб все одразу, особливо після свят? Ні, з нашими політиками у нас дешевого нічого немає. Але ви знаєте, якщо вінегрет приготувати, то я думаю, що доволі таки бюджетно, я корисно, думаю, святково. Що вінегрет уже себе ісчерпав повністю. От так, от бачите, на кінець програми розійшлися наші з шефом точки зору, але я впевнена, що наші з вами погляди на кулінарію все ж збігаються, тому що наступної неділі, 18:25, ви вимкнете телеканал «Рудан», аби я могла нагадати вам, що скупий складає, а щедрий споживає. Я дуже рада, що весь цей рік ви були поруч з нами, ми були поруч з вами. У наступному 2015 році бажаю вам, любі криворізці, бути витриманими, бути коханими. І головне, пам'ятайте про близьких, вони наш скарб. З прийдешнім вас, любі криворізці!